про то, як апдейтнути IO-контейнери на старих проєктах, але я презентацію трохи змінив, більше її розширив. Будемо говорити про те, як апдейтнути будь-яку бібліотеку на проєкті і чому наші проєкти застрівають. Сьогоднішня адженда. Поговоримо про те, чому девелопери бояться змін на проєктах, чому ті зміни нам взагалі потрібні, чим погано то, що наші проєкти застрівають, бібліотеки, фреймворки, як то можна виправити, деякі тули, які є для того, і кілька хороших рекомендацій. На даному слайді ви бачите фотографію R&D тіми від компанії Xamarin. Ця тіма працювала над XoBotOS, це порт Android на C-Sharp. Вони портанули, по суті, цілу операційну систему з одної мови на іншу. Для того вони написали чудовий інструмент, називається Sharpen, може хтось використовував. Він є в двох версіях. Перший для звичайної Java, другий в даній гілці, що є на лінку на слайді, модифікований під Android. Таких інструментів, в принципі, є багато. Деякі з них призначені для міграції з одної мови на іншу, деякі з різних фреймворків. По суті, це такі самописні тули, які досить сильно допомагають зекономити час при роботі з змінами, які мають певні шаблони. Ще про що я хотів сказати, це те, що досить часто є така проблема, що девелопери бояться робити зміни. От вчора була дуже класна презентація від Ігора про фічі бранчі. Я дуже часто стикаюся з такою проблемою, що люди просто бояться поламати solution, там, наприклад, на 10 комітів, і це досі проблема, тому що іноді залишають, наприклад, незавершені якісь фічі в закоментованому коді. Хоча сучасні тулзи, там гіти та інші source-контроли дозволяють це все дуже гнучко робити, створити собі окрему гілку і там пробувати, наприклад, заінтегрити чи той IO-контейнер, чи мігрувати на якийсь інший фреймворк, whatever. Тобто з тим проблем ніяких немає. Для чого нам мігрувати на якийсь інший фреймворк, іншу бібліотеку? Що ми з того отримуємо і чому виникають такі проблеми? Так, хтось написав в чаті. Отже, є дві наступних групи проблем. Це застрівання фреймворків, бібліотек, мов, тулзів і так далі, і застрівання дизайну. Коли проект проектується, то по дефолту зазвичай все класно, використовуються там нові фреймворки і класний дизайн. Але коли проект розвивається, то з'являються якісь певні антипаттерни, фреймворки забувають апдейтити, тулзи стають старіші і старіші. Але це все не є проблемою, тому що якщо проєкт працює класно, то немає значення, чи то старий фреймворк, чи стара бібліотека. Це просто є індикатор того, що потрібно задуматися над проблемами, які потенційно можуть виникнути в майбутньому через ті чи інші застарілі бібліотеки. Мене чути нормально? Абсолютно. Окей. Індикатори застрівання бібліотек, вони, скоріш за все, в більшості випадків показують на те, що погіршуються певні системні атрибути. Атрибути якості системи, які, по суті, ніякого відношення до функціоналу не мають. І я тут на слайді перелічив кілька основних, з якими я найчастіше стикаюся, це погіршення перформансу, тому що
коли бібліотеки старіють, вони зазвичай не підтримують нові фічі, там масштабування, нове залізо, проблеми з тестуванням, проблеми з розширенням функціоналу, проблеми із передбаченням якихось змін в системі. І тут я виділив червоним підтримуваність системи. Це дійсно, на мою думку, найважливіший атрибут, і застарівання бібліотек – найсильніший його ефект. Тому що з часом мігрувати, наприклад, з бібліотеки версії 2 на версію 3 простіше, ніж з версії 2 на версію там, 16. Тому що змін буде просто нереально велика кількість. Чому ще важливий супорт? Крім того, що застарівання бібліотек найсильніше на нього впливає, цей атрибут напряму зв'язаний з вартістю проєкту. Я тут максимально спростив формулу загальної вартості проєкту. Якщо, наприклад, перша частина проєкту – це в нас є повністю девелопмент проєкту, це дизайн, імплементація, тестування, розгортання продукту від першої версії, першого релізу. Ми множимо просто час, який ми потратили на середню вартість по розробці. Друга частина – це взагалі вартість всього життя проєкту, тобто це може бути там 10 років, 20 років і вартість саппорту. І от приклад двох розрахунків. Якщо ми маємо, наприклад, протягом 6 місяців середню вартість розробки там $10,000, і після того ми маємо саппорт протягом 10 років з вартістю $4,000 на місяць на команду, то ми отримуємо $540,000 за вартість проекту загальну протягом всього життя. Той самий розрахунок, тільки ми взяли, наприклад, не джуніорів, а сіньорів на перші 6 місяців і потратили в 4 рази більше. В результаті на саппорт тратимо приблизно там на 4 рази менше і економимо $180,000. Це приклад дуже такий з голови. Насправді ці цифри відрізняються в реальному житті набагато сильніше. В реальному житті в першій формулі може вартість саппорту бути навіть більше, ніж вартість девелопменту. Я на своїй практиці знаю проекти, які на саппорт стадії коштують набагато дорожче, ніж девелопмент. Тому що з часом проекти розростаються, набирають дуже багато фіч і заодно погіршується архітектура, погіршується підтримуваність, збільшується кількість тестів, і це все призводить до того, що вартість підтримки зростає експоненціально. В другому випадку можуть бути проекти, в яких вартість мінімальна і майже рівна нулю на підтримку, коли архітектура досить гнучка, і є проекти, навіть які підтримується просто дуже легко. Окей. З цим, в принципі, все ясно, йдемо далі. Чим ж це може бути погано для нас? Якщо ми маємо проєкт, який постійно розростається, ми маємо більшу тіму, більший бюджет на нашу тіму, маємо більше роботи, тому що розростаються фічі. Фічі дуже важко інтегрувати в проєкт, і заодно кожна фіча продюсує ще цілу кучу багів, за які нам теж платять гроші. От. І є багато компаній, які, в принципі, якраз по такому шляху йдуть, там дехто їх називає індуськими компаніями, які тільки думають про те, як би збільшити кількість людей на проєкті і брати більше на себе там саппорт проєктів. Але для хороших компаній, таких як SoftServe, це не підхід і ці проекти погані, тому що довготривалі проекти, вони втомлюють тіму, вони зменшують кости на конкретного
конкретно по розробнику чи по там QA-ях, вони збільшують текучість в великих тімах, тому що людина приходить на проект, і вона розуміє, що це зовсім не то, про що PM там обіцяв, що на цьому проєкті використовуються там технології 20-річної давності, що в основному тут саппорт і фікс багів. І більше робот – це більше складності, тому що з кожною фічею підтримувати продукт, підтримувати тести по тому всьому продукту стається складно. В результаті ми маємо незадоволеного кастомера, який рано чи пізно звернеться до консультантів, які вирішать його проблему і скажуть, як йому вийти з тої ситуації. Ясно, що в тімі немає мотивації, застаріває разом із технологіями knowledge в персоналу, і після того проєкту потім важко перейти на новий якийсь проєкт, бо просто не було досвіду роботи з новими фреймворками. Весь проєкт був застарілий. Окей. Це все ясно, але що робити? Як вийти з тої ситуації? І як робити нові проекти? По-перше, кожен архітектор знає, що потрібно проєктувати системи не на ті вимоги, які кастомер зараз дає, а на вимоги, які система має витримати там через 5 чи 10 років. Тобто, якщо система зараз має 100 тисяч користувачів, треба передбачити ріст системи і запроєктувати все масштабовано. По-друге, треба думати про підтримку. Це найважливіша річ, тому що кост проєкту, типічно, який ми робимо, має там 1% від загальної вартості проєкту, і якщо ми навіть потратимо трохи більше на девелопмент якісної системи, то ми потім зекономимо дуже-дуже багато на підтримці цього продукту. По-третє, потрібно покривати все з тестами. З цим все ясно. Четвертий пункт – це автоматизація. Чим більше ви автоматизуєте систему, тим менше потім потрібно буде людей на саппорті, щоб її розгортати, щоб її перетестовувати, збирати інсталятори. Це все має бути автоматизовано. Використання останніх тулзів і фреймворків – це ясно, про це ми вже говорили. Використання власного API-ю. Так само при проєктуванні архітектури треба закласти API, щоб на саппорті, якщо потрібно буде заінтегруватися з новим якимось сервісом, чи з новою бібліотекою, чи будь-чим, повинен бути в системі API, який би то дозволяв і дозволяв доступ до практично там всіх можливостей системи. От, навіть якщо такий API потребує додаткових інвестицій, то хоча б треба продумати таку архітектуру, щоб той API в майбутньому можна було якось додати. І останнє – це використання NuGet-ів. Це рекомендація суду для .NET-у. Дуже класна тула, яка допомагає тримати проєкт up-to-date. Окей, це все класно, але повернемося до наших кейсів. Що робити, коли проєкт вже існує дуже давно, і в нас вже є така проблема, що на проєкті дуже багато застарілих технологій, і вони заважають саппортити проєкт, вони породжують багато багів, які суто технічні. Як тоді виходити з такої ситуації? По-перше, у вас повинні бути тести. Якщо у вас немає тестів на проєкті, автоматизованих тестів, які покривають всю бізнес-логіку, то будь-яка зміна, технічна зміна там бібліотеки, фреймворку, введення IOC-контейнера може серйозно поламати бізнес-логіку, і ви про то не будете знати. Тому варто перевірити, чи тести досить якісні, щоб робити такі зміни.
Окей, але є досі проекти навіть на SoftServe, які не мають взагалі юніт-тестів. Для того можна скористатися класною тулою, яка появилася в Visual Studio 2015, називається смарт-тести. Можливо, хтось вже юзав. Дуже класна штука, зроблена на Рослині. Вона аналізує код і знаходить всі можливі галужини у вашому коді, підбирає необхідні параметри для тестів і таким чином генерує код тестів, які покривають 100% весь ваш код. Звісно, такі тести підтримувати нереально, вони нелогічні і в них важко знайти взагалі якусь логіку, але це може бути єдиним варіантом, коли у вас немає тестів і коли треба щось змінити. Вони просто зафіксують вашу бізнес-логіку і вона буде працювати так само там до міграції, після міграції, ви будете впевнені, що ви нічого не поламали. Крім смарт-тестів 2015 студії, такі тули вже існували давно, ще набагато давніше до Рослина, але вони платні. Тому, якщо не підійдуть смарт-тести, можна скористатися більш старими тулами. Окей, і ми підійшли саме до міграції. Як скоротити час міграції там з одної ліби на іншу або інтегрувати якусь бібліотеку в систему? На своєму власному експіріенсі я розробив таких 6 кроків, просто common sense, як це робиться. Перше, описуються всі сценарії для успішної міграції. Якщо ми, наприклад, маємо базу даних, там, наприклад, MS SQL Server, треба мігранути на Postgre. Ми маємо якісь елементарні сутності, таблиці, і для кожної з цих таблиць потрібно повторити певний набір кейсів, щоб вона успішно мігранулася на іншу базу даних. Ці всі кейси треба описати. Так само і для класів якихось в вашій системі, чи будь-для якої сутності. Можна знайти якісь паттерни, які повторюються, і описати їх. Після того потрібно створити автоматизовані тулзи, які повторять цю роботу за вас. Вони візьмуть необхідну інформацію із поточного проєкту, наприклад, там назви таблиць, будь-що, в принципі, рефлексію можна взяти, назви класів, всі метадані в .NET доступні, і на основі них згенерувати новий код або поміняти існуючий код в вашому солюшені. Після того просто запускаємо тести і бачимо, що в нас все впало. Розбираємося, чому щось впало. Очевидно, що ми щось пропустили в наших сценаріях, і для деяких entity потрібно зробити щось інше. Додаєте просто ці розгалуження в ваші сценарії, запускаєте ще раз, поки не отримаєте прийнятний результат. Після цього виправляєте кілька складних проблем. Solution, які залишилися, зазвичай може бути взагалі там 2-3 проблеми, може бути жодної проблеми після такої міграції, може все зразу запрацювати. От це залежить від того, наскільки був чистий solution, наскільки був гарний код convention і наскільки все правильно по дизайну було зроблено. От і в кінці не треба забувати про видалення старого коду. Ще краще це додати в тулу, щоб вона це все автоматом почистила, повидаляла референси на старі бібліотеки і весь застарілий код, закоментований код, щоб цього не було. Окей, йдемо далі. Трохи про тули. Я зазвичай використовую наступні тули. Це темплейти трансформації, це можуть бути схожі темплейти до XSLT, але вони існують не тільки для XML-подібних язиків, вони існують для будь-якої мови, їх можна робити самостійно, там, наприклад, на C-Sharp чи на PowerShell скриптах робити трансформаційні темплейти. Генераційні темплейти, ви можете описувати певні повторювані куски коду з параметрами і генерувати на основі них певний код.
регулярні вирази. Це найпотужніший інструмент, як на мене, який працює всюди і дозволяє робити практично все. Т4. Я думаю, всі чули про Т4, це мова, на якій генеруються темплейти для Entity Framework. Крім того, Visual Studio на ньому генерується, наприклад, код-сніпети і генерується всі темплейти проєктів. Коли, наприклад, ви створюєте MVC-проєкт, то ота назва проєкту, яку ви втайпили при створенні, вона змінюється в неймспейсах, змінюється в project-файлі. Це простий приклад, але насправді можна робити дуже складні темплейти до студії. І зазвичай великі enterprise-проекти, вони мають якусь або SOA, або модульну архітектуру, в якій є повторювані елементи. Для таких елементів можна створити project template, в якому вже буде вся необхідна структура проекту і всі необхідні елементи. І це значно полегшує створення таких повторюваних елементів і покращує якість, тому що у вас завжди все буде однаково, по-гарному називатися, буде однакова структура всіх модулів, наприклад, в системі. І самі advanced кейси – це Roslyn. Roslyn, він дає набагато більше інформації про поточний проект, ніж та сама рефлексія. Ви можете робити будь-які магічні речі над проектом, але зазвичай до Росліна не доходить при міграції, зазвичай достатньо скористатися рефлексією і певними там темплейтами чи регулярними виразами, щоб змінити проект. Так, надіюсь, код нормально видно. Це приклад одної з такої туліп, яку я писав на одному з проєктів. Це шматок скрипта для міграції з мови ActionScript на C-Sharp. Вона, по суті, ці регулярки перетасовують весь код і переписують його з одної мови на іншу. От, код приблизно був в 3 рази більше, ніж тут зображено, але він дозволив досить якісно переписати велетенський solution з одної мови на іншу. І на даному слайді ви бачите результат. Це просто приклад простого класу без функцій, але були великі класи, там по 5000 рядків з великою кількістю функцій, які успішно були мігровані, вони зразу скомпілились. Правда, проект не запрацював, довелося ще розбиратися в деяких відмінностях, тому що не було альтернатив з класів з ActionScript в .NET. Це буквально потрібно було додати ще там кілька днів роботи, і в нас все запрацювало. Так, тепер кейс про DI-контейнер, останній, який доводилося мігрувати, був на проєкті Spring.NET контейнер, один з самих старих і самих повільних контейнерів. В нього була XML-конфігурація, тут на екрані є самі прості приклади конфігурації, де просто інжектуються проперті в об'єкти, але були об'єкти, які конфігурувалися там тисячою рядків XML, в яких була там ціла ієрархія ін'єкцій статичних по пропертях, по конструкторі, там різні типи експорту по інтерфейсах, по наслідуванню, різні скопи, і це все було досить складно мігранути руками, тому що з'явилося дуже багато помилок. Для того, щоб то мігранути, я написав спеціальний парсер, який розпарсив формат Спрінга, тому що оригінальним спрінговим парсером скористатися я не зміг, бо він задизайнений таким чином, що його окремо юзати без Спрінга не можна. От. Я написав парсер, який розпарсив це все і згенерував необхідний код та поміняв всі місця в solution, де юзалися об'єкти із сервіс-локатора на ін'єкцію в конструктори.
От, в принципі, той попередній код зараз в Lucene виглядає таким чином, що просто є реєстрація цих об'єктів. Деякі об'єкти реєструються набагато складніше, там є скопи специфічні, є специфічні ін'єкції. Після міграції перформанс по всій системі від в залежності від того, що це за об'єкти, покращився більше, ніж у 10 разів. Всі так мовчать. Може, в когось є питання? Ну, питання в мене є ще до попередніх слайдів. Мене чути? Так, до якого слайду? Питання є до попередніх слайдів. Ну, я, в принципі, я написав в чат, не хотів перебивати. Ти згадав про юніт-тести, про UC-контейнер і про те, що якщо ми, наприклад, міняємо UC-контейнер, то нам юніт-тести поможуть. Ну, я вважаю, що це не зовсім так, тому що часто в юніт-тестах ми обходимо UC-контейнер. Ми робимо на початку тесту кучу стабів, потім ті стаби передаємо в конструктор об'єкта, якраз нам ініціалізує їх не UC-контейнер, а ми собі всіх правимо так, як нам треба. Потім виконуємо якийсь метод, і потім вертаємо, потім робимо assert, знову ж таки один mock туди вставляємо, я розумію. Assert робимо на той mock. І ось контейнер, якщо злетів, юніт-тест буде успішно проходити. Ну, так, нам... так, я розумію, про що ти, тут допоможуть інтеграційні тести, але коли в нас немає ось контейнера, зазвичай нам це теж не допоможе. Нам головне, щоб у нас хоча б були юніт-тести, це вже дасть нам знати, що ми не поламали бізнес-логіку хоча б. От, без того взагалі сенсу мігрувати немає. Ясно, що ми можемо поламати якісь технічні речі, там, коли вводимо UC-контейнер. От, але ці речі набагато легше виправити, ніж зламану логіку, тому що вона може бути табага, знайдена там через багато-багато версій, можливо, там рік пройде, коли аж виявиться якась проблема, яку ми зробили в бізнес-лозіці через міграцію того UC-контейнера. От, в принципі, рішення такої проблеми досі немає. Там, тут рекомендується просто писати класні там тести, інтеграційні смок-тести, автоматизовані. Ясно, що ці тести поламаються, якщо ви мігранете з його контейнера, це треба все робити руками. От, окей, може ще якісь питання є? Окей. Якщо поки що питань немає, кілька рекомендацій по тому, як не допускати до застарівання проєктів і як тримати дизайн, щоб він був класний. По-перше, використовуйте SonarCube або будь-які інші аналізатори коду при gated build-ах. Не потрібно пускати код, який не відповідає, наприклад, код конвеншену в source control. Не потрібно пускати код, який має щось, що не відповідає правилам вашого проєкту. Також можна валідувати дизайн, валідувати складність, наприклад, яка використовується в коді, циклічна складність, наприклад, і будь-які метрики, в принципі. SonarCube це дозволяє, він безплатний. Можна використовувати інші тули, Ndepend, наприклад. Їх є дуже багато, зазвичай вони платні, але це окупається і це потрібно використовувати. Ви таким чином значно збільшите якість проєкту і зменшите технічні ризики при міграції, тому що у вас всюди буде однаковий код конвеншн. Якщо на проєкті кожен проєкт має написаний по-різному, все по-різному називається, то автоматизовано мігранути щось не вийде, тому що тут опис тих сценаріїв міграції буде дуже, дуже великий і займе занадто багато часу, тому потрібно, щоб був порядок на проєкті. Навіть якщо у вас є застарілий якийсь фреймворк, все-таки код конвеншн повинен бути. Наступна рекомендація – це використання аспект-орієнтованого програмування для того, щоб відділити кроскатінг логіку з вашого проєкту. Все логування, аудит
воно не повинно бути розкидане по коді. Ви не повинні в бізнес-логіці писати купу разів там лог, там метод стартанув, там і різні такі технічні речі. Вони не повинні зв'язуватись логікою. Це все можна розділити за допомогою, наприклад, PostSharp або інших фреймворків. Їх існує зараз дуже багато. Також за допомогою того самого PostSharp можна фейлити білди, якщо у вас аспекти кроскатінг логіки не використовуються в певних місцях або використовуються там, де вони не повинні бути. І я, наприклад, користувався тільки PostSharp, то в ньому є функція оптимізації кроскатінг коду. Хто не знає, то PostSharp це тула, яка після компіляції вашого коду до EL-коду дописує оці всі необхідні security речі, аудит, логування і все, що потрібно. В принципі, крім того, вона оптимізує цей код і працює він набагато краще, ніж просто дефолтний ваш код із тим самим логуванням. Наступна річ це EOC Interception. Якщо фреймворк не підтримує EOC Interception, то я б його не використовував. Це, напевно, найпотужніша річ, яка зараз є в EOC контейнерах. І я, в принципі, використовую EOC контейнерів в основному для того, щоб якраз використовувати таку декорацію. Якщо, наприклад, навіть є кейси, коли Interception краще використовувати, ніж постшарпівські аспекти. Ви можете зробити дуже класний чистий код, і у вас не буде ніяких проблем із відлагоджуванням того коду, не буде проблем із динамічним розширенням якоїсь логіки. Це значно поліпшує гнучкість, і ви в будь-який момент можете, наприклад, до всіх методів додати якусь частину логіки, по суті, без зміни того коду. Тобто потрібно додати якісь логування там для певних сервісів. Ви просто включаєте і EOC контейнер доліплює до кожного методу необхідне логування без змін коду. Крім того, і EOC інтерсепція дозволяє вам змінювати код не тільки ваших класів, а в принципі будь-яких компонентів, які ви використовуєте. Ви можете до них додавати якусь свою логіку. Це дуже зручно. Окей. Наступна практика це все, що зв'язано з тестами і порядком на проєкті, використання TDD на нових проєктах і domain-driven дизайну, використання словників понять на проєкті, тобто, щоб у вас мова між бізнес-аналітиками, між девелоперами і всіми стейкхолдерами була однакова. Щоб, якщо ви говорите про якусь річ в домені, там чи то з healthcare, чи то ще щось, то всі повинні розуміти, про що йдеться мова. І тоді набагато легше пропушити якусь зміну. Девелопери зразу будуть розуміти, про що говорять стейкхолдери, стейкхолдери будуть розуміти, про що хочуть сказати девелопери. От. Крім того, Domain-Driven Design дозволяє розділити величезні проекти по так званим boundary контекстам і зробити набагато легше розділення по невеликим скрам командам, ніж без Domain-Driven Design. Краще user experience, це ясно, тому що краща комунікація між стейкхолдерами і розробниками, і кращий профіт від бізнес-аналітиків, тому що їм набагато легше керувати змінами на проєкті. Що можна почитати? Код смели і антипаттерни, це необхідно прочитати для того, щоб знати, як виявити певні дизайн-проблеми на проєкті.
деякі, в принципі, більшість антипаттернів, вони дуже логічні, коли ви їх бачите, зразу виникає відчуття, що щось не так на проєкті. Але є деякі антипаттерни, які не так легко виявити і які дуже, дуже складні. Іноді навіть паттерни є антипаттернами, коли вони невдало використовуються, і такі проблеми дуже складно виявити, тому варто про то почитати і знати, як з тим правильно боротися. Regexer – це найкращий ресурс по регулярних виразах. Там можна знайти практично багато готових регулярних виразів. Можна, в принципі, навчитися писати самому регулярки дуже класно. Туторіали по Rostlinu, як писати аналізатори коду, як генерувати код, доліплювати якийсь код на ходу. Також рекомендую почитати, навіть якщо ви то не будете використовувати, знати, як сучасний .NET працює, дуже рекомендую. І Simple Injector – один з найпотужніших контейнерів. В принципі, наскільки я знаю, там є кілька контейнерів, які трохи швидше за нього працюють, але я його вибираю не тому, що це найшвидший контейнер, а тому, що він задизайнений під класний дизайн. Наприклад, в Simple Injector по дефолту не підтримуються multiple конструктори ін'єкції. Тому що, якщо у вас є, наприклад, в класі 10 конструкторів, це означає, що у вас щось не так. І якщо клас має якийсь певний single responsibility, то ясно, що конструктор повинен бути один, а не потрібно порочувати якимись різними способами ті класи. І часто, наприклад, навіть зустрічається якась певна бізнес-логіка в конструкторах. Це дуже погано, і я рекомендую використовувати саме дефолтні настройки Simple Injector, де забороняється використовувати multiple конструктори ін'єкції і property injection, тому що це дуже сильно заплутує код. І звісно, що ці фічі можна включити, і він буде підтримувати все, що і інші DI-контейнери. Але оце мені сподобалося. Крім того, Simple Injector підтримується командою ndepend. Це такий самий продукт, як SonarQube. І в них код просто ідеальний. Кращої якості коду в DI-контейнерах я не бачив. Окей, дякую. В принципі, якщо будуть у вас якісь питання по проектах, то давайте знати. Можливо, я щось пораджу, як краще мігрнути з якоїсь бібліотеки, чи інтегрувати DI-контейнер, чи порадити якісь фреймворки, які краще для того вибрати. Може, є якісь питання прямо зараз? Так, є ще одне питання. Дивися, ти рекомендуєш зараз Simple Injector, а в попередній слайді ти говорив, що ти вибираєш інжектори, які саппортять Interception, щоб додавати логування, але сам А, Simple Injector не саппортить Interception. Simple Injector supportить Interception. Він не тільки Interception саппортить, він крім Interception саппортить власні там декоратори. Тобто там з цим все окей. Я зараз використовую інтерцепцію на Simple Injector, і там все дуже класно. Ага. Ясно. Ну, я не пробував, але їхня документація каже, що він не саппортить. Я от лінк Ну, знайшов. Ну, можливо, є якісь чіти, хіба out of box може не саппортить, якісь чіти хіба треба Я ставити. можу зараз теж скинути лінк на документацію, де пише, що в них саппортить. От А, ну окей. силовий лінк. В принципі, може ту простору версію чи не апдейтнута документація. Ага. От. Може, ще якісь питання? Да, у меня есть Сергей, спасибо большое за презентацию. У меня одно такое апдейт, смарт-тесты, они сейчас называются Intel-тесты, Microsoft их переименовал. Вот. И, в принципе, это уже официальное название, скоро релиз.
то есть если просто люди будут искать, и замечания по этим интелли-тестам, в принципе, это хорошая стартовая точка, но, то есть реально, там они сгенерят, но поведение полностью можно менять, то есть очень удобно, в принципе, пользовался применять, когда теста вообще нету, ну, они очень помогают, то есть это правда, и это реально работает. Так что это очень удобно. Рекомендую кожному спробувати. Окей, якщо питань немає, то Женя, тобі слово. Добре, дякую, Сергій, тобі за доповідь. Хлопці, зазвичай нагадую, у вас є, не знаю, комунікатор, є внутрішній телефон, є пошта. Якщо у вас будуть якісь зауваження, запитання, коментарі, сьогодні буде фоллоуап. Я вигружу відео, от, і в фоллоуапі можна буде там щось спитатися у Сергія, спитатися, може він скайп дасть, може там на пошту написати, тому не соромтеся. Я думаю, Сергію буде це цікаво. От, Сергій, дякую ще раз за доповідь. І, ну, мабуть, що зустрінемося через 2 тижні. Всім гарного дня, всім па-па. Гарного дня, па-па.